перший географ та вчений мандрівник, чи міг Геродот мати проукраїнське коріння? Та чи достовірною є його історія? Несподівані відкриття та сенсації від Валерія Бебика. Дивіться далі. Вітаю вас, шановне товариство. Індекс цитування – ось що важливо і в науці, і в політиці. Серед істориків, безумовно, найбільший індекс цитування має великий скіф Геродот, якого блискучий римський філософ і оратор Марк Тулій Цицерон назвав батьком історії. Але хто і коли зробив з Геродота грека? І хто фальсифікував його історію? Про це ви дізнаєтесь з нашої програми. Земля скіфів являє собою рівнину, рясніє травою та гарно окроплена. Ріка Борисфен найприбутковіша, дає стадам гарні пасовища, хороші луки, багато риби. Здовж ріки тягнеться прекрасна орна земля. Геродот. Він багато подорожував Скіфією та описав у своїй книзі не лише її землі, а й теорії виникнення її населення – скіфів. Археологічні розкопки, які проводяться в Україні, вони підтверджують дані про скіфські поселення, які наводить Геродот. І тому є, власне, багато підтверджень історії Геродота, власне, от таких от матеріальних підтверджень, які ставилися під сумнів ще в античну добу, особливо його послідовниками. Але звідки походив сам батько історії? Валерій Бебик висловлює гіпотезу, що у крові Геродота могла текти скіфська кров. Отже, разом з професором пройдемо шляхами найдавнішого історика та спробуємо розгадати деякі таємниці життя Геродота. Геродот Галікарнаський жив у 5 столітті до нашої ери і був одним з перших географів і вчених мандрівників, який на основі побаченого на власні очі і почутих розповідей створив першу відому нам історію тогочасного світу. Результатом його подорожей Скіфією, Єгиптом та іншими землями стала праця під назвою «Історія». Коли читаєш цей твір, то складається таке враження, що це якраз перехід від епосу до наукових якихось досліджень, тому що він намагається віднайти причину греко-персидських воєн, описуючи самі воїни. Але описуючи самі воїни, він переходить до опису народів, які жили в тій чи іншій місцевості. Історія Геродота – це швидше історико-художній твір. Саме тому це давало багатьом підстави для звинувачень ненауковості. Часто неможливо достеменно встановити, що є насправді в історії Геродота доконаним історичним фактом, що є видумкою, а що є фрагментами давніх міфів, які перекочували до цієї книги. Коли інші історики, той же Фукідід, а особливо Плутарх, коли почали писати свої дослідження, то вони виявляли багато неточностей у Геродота. А Плутарх, то він взагалі звинуватив Геродота у тому, що той мав підкуп за те, що написав саме так історію. Ось такий вигляд має карта за оповідями Геродота. Валерій Бебик знаходить навіть цитату про те, що Ніл за Геродотом тече паралельно Дону. То що ж виходить, на території сучасної України міг розташовуватись Єгипет? Він Африку поміщав десь приблизно там, де сучасна Лівія. Тобто його карта взагалі не відповідає сучасним картам. І тому, можливо, він описував не той Єгипет в нашому сучасному розумінні, а якесь інше місце. Проте є науковці, які, посилаючись на Геродота, і справді переносять єгипетську цивілізацію на терени сучасної України. Зокрема, існує версія українського дослідника Павла Гарачука про те, що Верхній Єгипет – це Південна Україна, включаючи Донбас і Запоріжжя, а Нижній Єгипет – Крим, які періодично роз'єднувались і об'єднувались. А ось фараон Менес, який об'єднав Верхній і Нижній Єгипет, на думку Валерія Бебика, міг походити з Чернігівщини, де й досі є місто з півзвучною назвою Мена. Проте сучасні історики не радять будувати гіпотези, посилаючись лише на Геродота, адже він не є істориком в прямому розумінні.
коли Геродот достатньо вільно вживає найменування річок, гідроніми, топоніми. Він часто є непослідовним і по тексту навіть відчувається, що він не дуже добре знає предмет, про який він пише. Саме за свої неточності праця Геродота зазнавала критики з боку науковців. Його звинувачував в упередженості і необ'єктивності Діодор Сицилійський. А римський історик Плутарх писав про відсутність у Геродота елементарних людських чеснот. Якщо ретельно проаналізувати опис грецько-перських війн, особливо на стадії підготовки, ми побачимо, що Геродот є дуже упередженим. Він настільки є лояльним до македонців, і водночас в нього дуже багато критичних, нищівних характеристик, які він дає елінам. Можливо, лояльність до скіфів можна пояснити скіфським корінням Геродота, вважає Валерій Бебик. Він взявся досліджувати біографію батька історії і дійшов висновків, що той мав скіфське, а отже проукраїнське коріння. Місто Галікарнас, де народився Геродот, було засноване дорійцями, які з українського Причорномор'я прийшли в Малу Азію та Середземномор'я у 12 столітті до нашої ери. Дорійці, за свідченням словника Брогауза і Ефрона, заснували Спарту. Это связано как раз с известным дарийским нашествием, о том, что Грецию захватили в свое время, ну, судя по археологическим данным, в конце второго тысячелетия до новой эры, нашествие произошло каких-то племен с севера. Ну, север от Греции посчитать, это, конечно, наша территория. Откуда-то отсюда, с этой территории, произошло нашествие племен. Професор Бебек посилається і на українського археолога Клочка, який писав, що дорійці належали до сабатинівської археологічної культури, сформованої в надрах трипільської цивілізації. Взагалі відомостей про походження Геродота не так багато, і вони всі будуються більше на здогадках. Те, що він походить з дорійського міста Галікарнаса, говорить про те, що він, очевидно, був дорійцем. І, відповідно, ми не знаємо, звідки прийшли дорійці. Скоріше всього, з півночі вони прийшли. І, значить, вони були родичами скіфів. Відповідно, Геродот можна вважати, що частково походив від скіфів. Якщо досліджувати родовід Геродота, то можна віднайти ще кілька цікавих фактів. Якщо взяти батька, достатньо заможного чоловіка, Геродота, він мав наймення Клікс, що є зовсім не грецьким ім'ям. Мати Геродота, а в Геродота ще був рідний брат Теодор, про якого мало що відомо, називалася Дріо. Немає в грецьких іменах нічого схожого. Натомість їх діти, і Геродот, і згаданий мною Теодор, мали грецькі імена. Кому ж вигідно приховувати справжнє походження Геродота? Валерій Бебок має свою версію. Історичні джерела свідчать, що Геродот за походженням був скіфом-дорійцем. Він народився в Малій Азії, яка тисячоліттями контролювалася скіфами. І схоже на те, що велич скіфії та скіфське походження Геродота дуже дратували його конкурентів та ідеологів Священно-Римської імперії германської нації. Саме тому, на думку професора Бебека, у 15 столітті іудеохристиянські ідеологи Священної Римської імперії через протистояння з Османською імперією переписали біографію Геродота та змінили його працю під назвою «Історія». Те, що історія Геродота використовувалася в тому числі як пропагандистський документ у протистоянні християнсько-юдейської цивілізації і мусульманського світу, це 100%. Історія Геродота складається з 9 книг, названих на честь грецьких муз. Та несподівана поява цієї праці також огорнута таємницями. Канонічна історична наука стверджує, що історія в 9 книгах Геродота була начебто знайдена лише у 15 столітті нашої ери. Знаєте, коли це відбулося? У 1453 році, коли турки взяли штурмом Константинополь. Уявляєте собі ситуацію? Війна, пожежа, оточення. І тут хтось тікає з полону для того, щоб оприлюднити книгу Геродота. Хіба не дивно?
Дивним, на думку професора, є і той факт, що книга Геродота була видана у Венеції 1479 року саме латинською мовою, а вже пізніше грецькою, рідною мовою Геродота. Те, що перший, власне, текст, з яким широко познайомився, був написаний латиницею, а не кирилицею. І це дає підстави дослідникам висловлювати припущення, достатньо серйозні припущення, про можливі фальсифікації на стадії перекладу і переписування. Валерій Бебек вивчав праці дослідника Михаїла Постнікова, який писав, що єгипетський календар, описаний Геродотом, насправді був дуже схожим на юліанський. Але ж юліанський календар з'являється лише через 300 років після Геродота. Це все свідчить лише про одне – історію Геродота переписали, можливо, саме у 15 столітті, вважає Валерій Бебек. Ось так фальсифікатори Священної Римської імперії германської нації переписали історію великого скіфа Геродота та зробили його греком. А як ці фальсифікації позначилися на хрестових походах проти України – тема для окремої розмови.